Ось так, друзі, створюються ваші нові інтер'єри мрії. Квартири, будинки, офіси, ресторани і просто ванні кімнати, які ми розробляємо для наших клієнтів абсолютно безкоштовно, для тих, хто обирає плитку в нашому салоні. Ось так це відбувається. Це рендер однієї з ванних кімнат. Плитка підібрана була замовником. І ми беремо 48 годин для виконання, для втілення цього дизайн-проєкту і для узгодження з замовником. Обрали плитку в салоні, 24-48 години і ваш дизайн-проєкт готовий.